Херсон – це Україна. Марки з такою назвою «Укрпошта» анонсувала ще 11 листопада, коли визволили це місто, але презентували її врочисто лише сьогодні. Ці марки стали чи не найочікуванішими, а до того ж дефіцитними. Чи можна ще десь купити таку марку, як відбулася її презентація, розкаже Софія Норенко. Кадри 11 листопада облетіли Україну і світ. Збройні сили визволили Херсон. Того ж дня «Укрпошта» анонсувала марку. Херсон – це Україна. «Укрпошта» розпочала продаж марок, присвячених визволенню Херсону. Вони викликали неабиякий резонанс. Ще за передзамовленням українці викупили половину тиражу. Охочих придбати марки вистачає і на поштових відділеннях. Ще до відкриття біля поштових відділень утворилися черги. Хоча цього дня у столиці офіційної презентації не було, кияни могли отримати автограф від автора марки – Андрія Сагача. Я хотів показати перш за все, що визволення – це дійсно свято, але до визволення ще було багато місяців репресій, тортур, тобто цих знущань над людьми. І ці жилки показують, що сама Скрипочка – це саме херсонець, який на генетичному рівні запам'ятає це все. На скипці Кавуна намальовані мітинги, зруйновані будинки, руки у кайданах та інші деталі, які демонструють протистояння херсонців. Художник розповідає, він намалював це ще в серпні. Тоді ж малюнок побачили представники «Укрпошти». З цього зробили поштовий комплект. І сьогодні ми маємо такий аркуш 6 марок. До випуску також розроблено поштові карти. Знову ж таки, з символом Херсону, з томатами, але вже насіння нагадує тризуб український і на задньому фоні Хаймарс. Це і картка з протестами мирних мешканців проти окупаційної влади. І на конверті перший день представлено українського військового, який символічно повертає на своє місце скибочку Кавуна. Урочисте погашення марки відбулося у самому Херсоні. І це вперше за всю історію випуску марок воєнного часу презентація відбувалася не в Києві. Однак і в інших містах у покупців була можливість поставити штемпель першого дня із написом «Херсон – це Україна». Вперше я не потрапила на передзамовлення, пропустила просто трошки передзамовлення і проштампувала перший день, тому ця марка, мабуть, в мене на ряду не тільки тому, що це Херсон з найперший, а й тому, що тут у мене є штемпель першого дня. Мені подобається задум художника, чесно кажучи. Це настроєння. Мені, коли плохое настроєння, знаю, що вийшли марки, мені воно становиться хорошим. Придбати марки можна у поштових відділеннях. Щоправда, за ними вже потрібно полювати. Ціна за аркуш марок – 72 гривні. Конверт першого дня – 10, а звичайний – 6. Цього місяця «Укрпошта» планує випустити ще 2 марки до новорічних свят. Софія Норенко, Микола Чеботарьов, 5 канал.